Вітаю всіх поціновувачів англійської мови. Ви на каналі English with Dave, і ми продовжуємо вивчати англійську мову від рівня Elementary початкового до рівня професійного Advanced. І так, друзі, це вже у нас 29 серія. Давайте одразу не гаяти часу, почнемо наше заняття з вами. І так, вивчимо трохи нової лексики. Ми знаємо city, місто, country, країна. Ось, вивчимо нове слово. Це буде регіон, область, region. Не регіон, а region. Region. Наприклад, Харківська область буде Kharkiv region. Kharkiv region, або можна сказати region of Kharkiv. Region of Kharkiv. Kharkiv region. І так можна казати. І так, друзі, давайте одразу застосуємо це в діалозі. І так, такий діалог з вами ми збудуємо зараз. Я знаю, що вона живе в Україні, але я не знаю, в якому регіоні вона живе. Давайте покроково з вами пишу. I know. Я знаю просто. I know she lives in Ukraine. Але в якому регіоні? But what region does she live in? I know she lives in Ukraine, but what region does she live in? Дамо відповідь. Джейн живе в Харківській області. Jane lives in the Kharkiv. Друзі, і тут пишіть не просто in Kharkiv region, а все ж таки артикль the. In the Kharkiv region. Так, і регіон, тобто область, І давайте зараз запитаємо в діалозі. Вона живе прямісінько в місті, або десь в області саме. Тобто область ж охоплює і передмістя, і села навколо, і саме місто, І давайте спитаємо, як спитати, вона живе прямісінько в городі, і відповісти так. Тобто прямісінько це в нас буде те ж саме слово, що й точно. Exactly. Воно також так ще й може транслюватися, перекладатися. І так, вона живе прямісінько в місті. Does she live exactly in the city? Артикль the, тому що ми говоримо про конкретне місто. The Kharkiv City. Так. І дамо відповідь так. І так в нас це значить, що ми застосовуємо правильну, скорочену граматичну відповідь. Yes. Не просто yes. Yes, she does. Yes, she does. І в нас крапка. І так, давайте ще раз повторю вам цей діалог, друзі. І так. I know she lives in Ukraine. But what region does she live in? Jane lives in the Kharkiv region. Does she live exactly in this city? Yes, she does. Супер, Region. Це в нас область. І так, давайте як спитати, де вона живе, повторимо. Це в нас буде where, конкретне питання where does she live? Якщо ми хочемо спитати з what, наприклад, ми знаємо слово вже place, тому ми можемо сказати ось так. What place does she live in? Два варіанти, друзі. Про це ми не забуваємо з вами. Супер. І так, друзі. Давайте
скажемо, наприклад, вона живе в Україні, Харківська область. She lives in Ukraine, кома, да. Харків region. Харків region. Супер. І так, давайте з вами скажемо такий діалог. В якому регіоні вона живе? В якому регіоні вони живуть? Це в нас, друзі, буде ось так. What region do they live in? Дамо відповідь, вони живуть в Київській області. They live in the Kyiv region. Спитаємо далі. Вони проживають прямісінько в Києві. Да, тобто в місті Київ. Do they live exactly in the Kyiv city? Да, ми можемо казати in the Kyiv city або in city of Kyiv. Два варіанти можете застосовувати, друзі. Так. Ось. Тобто, what region do they live in? They live in the Kyiv region. Do they live exactly in the Kyiv city або city of Kyiv? І, да, питання. Дамо відповідь. Я не знаю точно, але напевно так. Да, я не знаю точно, але напевно так. Вже ви знаєте, як це казати. Ви вчили на минулих уроках, практикували. I don't know exactly, but they probably do. They probably do. Тобто do, це в нас можна сказати, що в собі, якщо його, так би мовити, розкрити, то do в нас містить they probably live exactly in the Kyiv city, да? Ось це, що в нас значить do. Супер. Давайте з вами, да, не тільки будемо обмежуватися Києвом, Харковом, потрохи вчимо нові місця, слова, міста, країни. Вивчимо поки от Львів, як буде. Це в нас Львів. Та, Львів. Да, американці все ж таки кажуть, у них немає м'якого знаку, вони кажуть Львів, часто Львів. Ви все ж таки можете казати, так як ви з України, ви все одно можете казати Львів. Да? Бо Львів це саме українське слово, місто в Україні, тому ви спокійно маєте право казати правильно, як у вас її кажуть, Львів. Супер. І нове слово, дієслово, як буде пам'ятати щось, да? Пам'ятати буде remember. Remember. Да? Часто останню літеру R в американській версії не произносять, да? Тобто remember. Ну, а во всіх інших, да, remember. Пам'ятати. Супер, друзі. І так, давайте скажемо з вами такий діалог. Привіт, Том. В якому університеті навчається Дейв? Я не пам'ятаю. Так. Привіт, Том. В якому університеті навчається Дейв? Да, питання. Hello, Tom. What university does Dave study at? І, да, я не пам'ятаю, в нас буде I don't remember. I don't remember. Давайте знову продовження. Hello, Tom. What university does Dave study at? I don't remember. І, да, інша особа у нас, персона в діалозі, каже, як ти не можеш пам'ятати, да?
І як ось якраз це сказати, як ти не можеш пам'ятати. Да, тобто, як ти не пам'ятаєш. Як ти не пам'ятаєш. Це в нас, друзі, буде, да, ми знаємо вже how якраз. How can not або can't you remember. Да, можете просто запам'ятати це. How can not you remember? How can't you remember? How can't you remember? Да, часто одразу вам кажу, ось таких cannot you американці та навіть і британці часто кажуть can't you, how can't you remember. Такий звук чи. How can't you remember? How can't you remember? Та британці how can't you remember? Американці how can't you remember? How can't you remember? How can you remember? Супер. І так, да, і скажемо, да, як ти не пам'ятаєш, він навчається в Львівському університеті. Він навчається в Львівському університеті, ви це спокійно можете сказати. He studies at the Lviv University в нас. He studies at the Lviv University. Да, тобто в нас how can't you remember. Просто можете запам'ятати. Ось. Супер. Давайте таке наступне речення скажемо. В якій країні ти живеш? What country do you live? Preposition in. Знак питання. What country do you live in? І дамо відповідь. Я живу в Україні. Україна в нас Ukraine. I live in Ukraine. I live in Ukraine. Супер, друзі. І так, давайте такий міні-діалог. Де ти живеш просто? Де ти живеш, це вже не what, да, тому що ми не питаємо який, ми спрашуємо де, значить ми кажемо where do you live? Where do you live? Скажемо, я живу в Харкові, Україна. Просто, да, Харків, не Харків Сіті, а просто Харків. Я живу в Харкові, Україна. I live in Kharkiv, Ukraine. I live in Kharkiv, Ukraine. І дамо відповідь. Це круте місце. Да, ти живеш в крутому місці. Ми можемо сказати you live in a cool place. Да, але все ж таки давайте, да, скажемо, це круто. Це круте місце, в якому ти живеш. Це ось так буде, друзі. That's a cool place you live in. І скажемо, да, yes, it is. Yes, it is. Тобто, that's a cool place you live in. Да, це якраз така більш продвинута версія, друзі, я вам показую. Бо, звісно ж, можна сказати, наприклад, you live in a cool place. Да, ось так, друзі, наприклад. You live in a cool place. Але, звісно, це вже такий, друзі, я б сказав би навіть не ваш вже рівень. Кажіть, that's a cool place you live in. Оце буде, друзі, супер тоді. Прям реально, якщо ви скажете це в діалозі з англомовцем, то він буде просто, друзі, в шоці від вас. Від вашого рівня англійської мови вже. А якщо ви йому скажете, що ви вчите англійську з Дейвом і ви тільки на 29-му уроці, то він буде просто в захваті від вас. Супер, друзі. І так, да, ще раз. Where do you live? I live in Kharkiv, Ukraine. That's a cool place you live in. You live in a cool place. Yes, it is. Да, yes, it is. Або якщо вам кажуть you live in a cool place, ви можете сказати, тоді в такому випадку краще сказати yes, you are right. Тобто yes, it is, давайте я вам покажу. Бо yes, you, да, часто вони кажуть не you are, а просто you're. Yes, you're right. Yes, you're right. Давайте скорочену якраз форму ми застосуємо. Тобто yes, it is.
якщо нам кажуть, да, that's a cool place you live in. Бо якщо вам кажуть, наприклад, yes, you live in a cool place, ви можете сказати yes, you're right. Супер, друзі. І так, давайте скажемо з вами наступне речення. Вона не пам'ятає, де вона проживає. She doesn't remember, де вона живе. Де в нас where she lives. She doesn't remember where she lives. Да, вона не пам'ятає, де вона проживає. Тут, да, дивіться, такі дві структури. Тут у нас є заперечення, а друга частина вже йде в нас, хоч у нас і питання, да, where, але вже друга частина в нас йде як звичайна стверджувальна частина. Тобто все ми лишаємо правильний порядок слів, тобто she, потім дієслово і так далі. І дієслово в нас якраз, да, якщо нам треба, he, she, it, ставимо es, s, is. І також, да, якщо, наприклад, не she remember, а she remembers. Тобто додаємо, да, present simple, додаємо he, she, it, remember, s. Якщо треба. She doesn't remember where she lives. Давайте наступне речення для більшої практики скажемо, може схоже, але для практики. Таке речення. Вона не пам'ятає, де я проживаю. She doesn't remember where I live. She doesn't remember where I live. Супер, друзі. І так, давайте скажемо з вами наступний такий діалог, в якому саме в якій будівлі ти живеш. Тобто це вже не де, да, where, а what, конкретне питання. Да, з минулих уроків ви знаєте, як це казати. Це в нас, друзі, буде what building do you live at? Бо in, да, preposition тут можете, в принципі, міняти. What building do you live in? Або at. Дамо відповідь. Я живу в сірій будівлі. Да? Будівлі сірого кольору. Тобто, ми не кажемо, що ми в цій, або да, в Нью-Йорку, наприклад, в Нью-Йорку є такі відомі будівлі, які так називаються, там синя будівля, блакитна, сіра і так далі. Да, і хочеться це так трохи тривіально, потім вже, да, ми будемо казати правильно, як казати адреса, там, наприклад, да, where do you live? I live in at Empire State Building, да, вже назви реальні, які використовуються і так далі, друзі. Поки що ми, да, вчимо більш спрощені версії. І так, да, я живу в сірій будівлі. I live at the grey building. I live at the grey building. І скажемо, насправді я проживаю там теж. Насправді я проживаю там теж. Не забуваємо, насправді у нас буде як, друзі? Actually. Правильно, друзі. Actually. Завжди кома після нього. Actually, я проживаю в тому. Да, давайте все ж таки не в тому, а в цьому. В цій будівлі теж. Я проживаю в цій будівлі теж. Буде I live at this building. Building. To. Теж в нас буде to. Actually, I live at this building too. Супер, друзі. Просто супер, ви реально молодці. Да, і давайте вже 29-й урок не просто ось так закінчимо, а продовжимо наш діалог, ще його розширимо, детальніше спитаємо, да, на якому поверсі ви живете, да? Так, да, питаємо, на якому поверсі ви живете.
Це буде не on what floor, а what floor does you live. Preposition да on, тому що I live on the 7th floor, for example, наприклад. What floor вибачаюсь, да. What floor do you live on? Тому відповімо, я живу на 3-му поверсі. I live on the 3rd floor. Не тільки скажемо I live on the 3rd floor, скажемо my apartment number is 11th. Да? Тобто номер моєї квартири це 11. Давайте тільки не apartment, да? Наприклад, зараз застосуємо якраз британську версію flat квартири. Да? Тобто my flat number is 11th. Is 11th. Ось такий діалог ми отримали. What building do you live at? I live at the grey building. At the grey building. I live at the grey building too. What floor do you live on? I live on the 3rd floor. My flat number is 11th. Тобто такий діалог ми з вами, друзі, отримали. Супер. Так, давайте новий діалог з вами скажемо. Ставлю розмежування. І так, давайте спитаємо, на якому поверсі проживає Джейн. І дамо відповідь, да, я не знаю. Ні, не дамо відповідь, а саме скажемо, да, ми питаємо, на якому поверсі Джейн живе, тому що, да, ми не пам'ятаємо. Тобто, два речення від одної особи, вона каже. На якому поверсі Джейн проживає, я не пам'ятаю. Це у нас, друзі, буде ось так. What floor does Jane live on? I don't, або I do not remember. Скажімо, вона живе на 12-му поверсі. She lives on the 11th floor. Да, 11 у нас вже було, давайте скажемо на 12-му. 12-му у нас буде, да, 12th floor. Да, зверніть увагу, да, саме тут може у вас виникнути питання. 12, ми кажемо, да, 12, але пишемо 12 і буде у нас, да, ось так, 12. Ви хочете написати саме літеру V, але, да, зверніть увагу, це vowel sound називається, тому в нас В змінюється на Ф. І ми не пишемо просто TH. 12th. Да, зверніть на це, друзі, увагу. Будь ласка. She lives on the 12th floor. Да, йдемо відповідь. Вона, напевно, має красивий вид з вікон її квартири. А на минулому році ми з вами розбиралися, як це казати, але давайте покроково ще раз, хто не запам'ятав, я покроково вам це напишу. Тобто, ще раз, вона, напевно, має красивий вигляд з вікон її квартири. Вона, напевно, має красивий вигляд з вікон своєї квартири. She probably has a beautiful view from the windows. Да, її квартири, це в нас буде of her apartment, або давайте британський варіант flat. She probably has a beautiful view from the windows of her flat. Супер, друзі. І да, ми кажемо has a beautiful view, якщо ми хочемо сказати, що вона має красивий, не просто не красивий вид з вікон,
а красиві види з вікон. І так можете казати. Тоді дивіться, ми додаємо, да, зараз я вам покажу. Секунду, друзі. Да, тобто дві версії, як ви можете це сказати, трошки змінивши. Да. She probably has, тоді ми пишемо beautiful, вбираємо, тому що воно вже не один вид, а багато. І тут додаємо да, множину, види. She probably has a beautiful views from the window of her flat. Супер, друзі. Давайте з цим погодимося, скажемо, так, ти правий, так, ти прав. Це у нас, друзі, буде yeah, you're right. Та дивіться, не тільки кажуть, да, американці yes і так далі, часто також ви можете почути yeah. Ось так якраз оце воно пишеться. Зверніть увагу, да, це неформальна така частинка, але, да, yes, ніж yes. Але таке потрібно знати, часто це використовується. Так, давайте для вас, для практики, скажу цей діалог ще раз. What floor does Jane live on? I do not remember. She lives on the 12th floor. She probably has a beautiful view from the windows of her flat. Або she probably has beautiful views from the window of her flat. Yeah, you're right. І не забуваємо 12th. Зверніть увагу, як саме форма ця, да, структурується. Бо, да, щоб у вас не виникли питання. Супер, друзі. І так, давайте з вами збудуємо таке речення. Дейв, в якій країні ти живеш? Я живу в Україні. Це таке речення в нас, друзі, буде. Dave, what country do you live in? I live in Ukraine. Або схоже за сенсом через конкретне питання where. Тобто, да, також ми можемо сказати where, якщо, то Dave, where do you live? I live in Ukraine. Або, да, наприклад, ви можете спитати Dave, what place do you live in? Да, і тоді я скажу I live in Ukraine, Харків. Якщо ви, да, спитаєте в мене це в коментарях. Супер, друзі. Да, також не забувайте, що в нас, да, є house, і це один, да, дім. Множина в нас буде, тобто доми, да, це буде houses. Тобто додаємо просто літеру S. Супер, друзі. І так, давайте скажемо з вами таке речення. Вони живуть в Харкові, але я живу во Львові, тому що дома в Харкові да, дорогі, да, вартісні. І так, давайте покроково. Вони живуть в Харкові, але я живу в Львові. They live in Kharkiv, but I live in Lviv. Тому що дома, да, дорожчі в Харкові. Because houses are expensive in Kharkiv. Супер, друзі. І так, да, they live in Kharkiv, but I live in Lviv. Because houses are expensive in Kharkiv. Супер. Давайте наступний діалог спитаємо, да, в якій квартирі ти живеш. Тобто, да, номер квартири ми питаємо. What apartment do you live in, да, або at? Супер. Але краще вже з апартментом
дивіться, да, використовуйте саме in, тому що, наприклад, да, at – це більше ті місця, про які ми можемо сказати та відмітити їх на карті. Тобто, через частний сектор, дім, ми можемо відмітити на карті, тому ми кажемо, що, наприклад, да, він в цьому будинку, he is at this house. Тобто, да, це як на карті ми кажемо. Ось. Але вже про квартиру, да, ми не можемо сказати саме про квартиру. Якийсь там будинок, бо 9 поверхів, на карті саме одну квартиру, там на 3-му поверсі ви відмітити не можете. Тому вже ми кажемо, що ми знаходимося саме в неї. Тобто, preposition in. What apartment do you live in? Дамо з вами, друзі, відповідь. Я живу в квартирі номер 9. Вибачаюсь, давайте не 9, а 12. Я живу в квартирі номер 12. I live in an... Да, також можна сказати все. I live in apartment number 12. Да? I live in apartment number 12. Або також можете сказати I live in 12th apartment. Супер, друзі. І так, давайте скажемо з вами наступний діалог. Ставлю розмежування. Де вона проживає? Where does she live? Where does she live? Скажемо, вона живе в тій сірій будівлі на 4-му поверсі в 9-й квартирі. She lives in that grey building on the 4th floor in 9th apartment. Where does she live? She lives in that grey building on the 4th floor in 9th apartment. Супер, друзі. І так, вивчимо з вами нових слов. Ми знаємо dad, mom, parents, man, woman, women. І так, а ось вам, друзі, як буде сказати, сестра, брат та сім'я. Сестра sister, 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 брат, brother, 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 сім'я family. Зверніть увагу, family, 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 family. Супер, давайте поки трохи скажемо такий тривіальний діалог. Ти маєш сестру, і коли ми кажемо якраз сестру, брата і так далі, якийсь предмет, ми кажемо do you have a pen, зверніть увагу, ми ставимо артикль a. Do you have a sister? Тут також само. І дамо відповідь, ні, я не маю сестри, я маю брата, якщо дослівно. Тобто це значить, по-українськи ми скажемо, я не маю сестри, я тільки маю брата. No, I don't have a sister, I only have a brother. No, I don't have a sister, I only have a brother. Супер, друзі. І так, давайте наступний з вами діалог збудуємо. Спитаємо, скільки сестер ти маєш. Збиваємо, скільки буде how many, тобто дослівно як багато. How many sisters do you have? Many з числювальними. Якщо ми кажемо про гроші і так далі, тобто не числювальне, це буде в нас much. How much sisters, тут how much money, наприклад, do you have? Sisters, одна, дві сестри, 5 сестер і так далі. Числювальне, тобто how many sisters do you have? Скажемо, я не маю сестер, я маю тільки 2 братів.
Не забувайте, що не просто I don't have sisters, да, це значить, що ви всіх сестер в світі не маєте, а що ви, да, правильно казати граматично, I don't have any sisters, не просто, да, sisters, а I don't have any sisters. Да, ставимо ми з вами кому і кажемо, я маю тільки два брати. I only have two brothers. How many sisters do you have? I don't have any sisters. I only have two brothers. Да, тобто ви можете в групі компанії, наприклад, спитати Does somebody have a sister? No, we don't have sisters at all. Наприклад, да, вже тоді. We only have the brothers, наприклад, таке речення. І так, да, давайте скажемо з вами таке речення, друзі, да? Трохи біографічно потренуємося казати про себе. Наприклад, скажемо, моє ім'я Дейв, мені 9 років і я ходжу в Харківську школу номер 12. My name is Dave, I'm 9 years old, and I go to the Kharkiv school number 12. Мені реально, тобто, да, замість дуже, very, скажемо, да, реально. Вони люблять це, англомовці це казати, тобто really. I really, да, like, мені реально подобається математика та англійська, тому що вони дуже цікаві. Да, скажемо це. Це у нас, друзі, буде I really like math and English because they are very interesting. Because they are very interesting. Так, давайте interesting. Ось тут. Супер. І, да, ще продовження, друзі, да. Скажемо. І, да, я маю брата. Його звуть Том. І йому тільки 3 роки. Тобто, I have a brother, his name is Tom, and he is only 3 years old. Скажемо, да, я кохаю свого брата та моїх батьків. Це у нас, друзі, буде I love my brother and my parents. Далі наступне речення. Моя мати дуже красива і її ім'я Ема. Це у нас буде, друзі, ось так. My mom is very beautiful and her name is Emma. And her name is Emma. Да, і це не все, друзі, не зупиняємося, продовжимо далі. Скажемо, да, мій тато має 2 автівки. Одна з них біла. А давайте, друзі, да, все ж таки, ми ще таке не вчили. Скажемо просто, мій тато має 2 автівки, да, вони чорного кольору. My dad has 2 cars. My dad has 2 cars. And they are black. Да, they are black, але давайте скажемо, наприклад, да, вони мають чорний колір. And they have a black color. My dad has 2 cars and they have a black color. Супер. І
Да, давайте дамо відповідь, да, наприклад, кому ми розказали цю біографію. Скажемо, це дуже круто, Дейв. Ти маєш гарну сім'ю. Сім'я, family. І так, it's really cool, Dave. You have a great family. That's cool. It's really cool, Dave. You have a great family. Тобто, да, дивіться, який діалог ми отримали. Ще раз. My name is Dave. I'm 9 years old. And I go to the Kharkiv school number 12. Number 12. Да, зверніть увагу, да, тут просто 12. Number 12. I really like math and English because they are very interesting. I have a brother. His name is Tom and he is only 3 years old. I love my brother and my parents. My mom is very beautiful and her name is Emma. My dad has 2 cars and they have a black color. It's really cool, Dave. You have a great family. Ви можете сказати thanks. Відповідь. Супер. І так, да, дивіться, да, який вже біографію міні ми збудували з вами. Це, я вважаю, дуже круто. Що ви можете, да, вже таке на 29-му році будувати, друзі. І так, да, sister, brother. А як сказати, наприклад, уточнити, що, наприклад, старша сестра, молодша сестра і також про брата. Це в нас, друзі, буде older, да, або younger. Younger. Older, старший, старша. Younger, молодша, молодший. Наприклад, молодша сестра, да, старша сестра буде younger sister, older sister. Про брата, наприклад, да, молодший брат буде younger brother, younger brother. Тобто в нас, да, до слова young та old, young, ось дивіться, друзі. Young – молодий, old – старий. Дивіться, я вам напишу. Молодий, young, old, старий. І додали нас до цього er конструкції. Та дивіться, зараз я про це вам конкретно не буду розказувати, про це ми поговоримо через десь пару уроків, детально дуже. Почнемо про це говорити. Поки що просто запам'ятайте, що young – молодий, old – старий, а додаємо er до цих слів, отримаємо старший та молодший, older and younger. Супер, друзі. Да, і так, давайте скажемо. Також, да, вивчимо нові слова, як я і вам казав, нові вже країни, міста. Це в нас, друзі, Англія, да, Лондон, Інгланд, да, і столиця цих міст. Лондон, Франція, Париж, да, Іспанія, Мадрид. І дивіться, да, вимову правильно. England, London, London. Дивіться, тут France. France. Да, і зверніть увагу, якщо ми кажемо, да, мова французька, то це буде French, French language. Да, а тут саме не French, щоб ви не читали French, а France. France. Да, Париж у нас буде Paris, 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 Paris. Spain, Іспанія, Madrid, Madrid. Да, Spain, Madrid, France, Paris, England, London. Супер, друзі. І так, давайте скажемо з вами таке речення. Моя сім'я та я живемо в Лондоні. Моя сім'я та я живемо в Лондоні. А, його. Да? Ну, давайте, як я казав, my, скажемо, да? My family and I live in London. My family and I live in London. Скажемо наступне речення, да? Том живе в Іспанії. Це в нас, друзі, буде Tom lives in Spain. Tom lives in Spain. Та давайте міні-діалог. Спитаємо,
в якому місті він проживає. Да, місто. What city does Tom live in? І скажемо, я не пам'ятаю, але напевно в Мадриді. I don't remember. Да, давайте я не пам'ятаю точно. I don't remember exactly. But probably. Да, але напевно він живе в Мадриді. But probably he lives in Madrid. Супер, друзі, дивіться. Да. Tom lives in Spain. What city does Tom live in? I don't remember exactly, but probably he lives in Madrid. Madrid. Супер, друзі. І так, давайте з вами наступний діалог скажемо. Де живе твоя сім'я? Да, вже ви знаєте, як це казати спокійно. Where does your family live? Да, where does your family live? І зверніть увагу, да, family – це можна замінити, да, it, займенник. Тому ми саме кажемо does, да? Дивіться, does саме кажемо. Тому що family в нас заміняється на it, да? Бо хтось думає, що family це they. Ні, друзі, не they. Ми завжди пишемо да, does. Yes. Where does your family live? Да, давайте скажемо відповідь. Мої батьки та младша сестра живуть в Україні, Львів. Це у нас, друзі, буде ось таке речення. My parents and younger sister live in Ukraine, Lviv. Але мій старший брат живе в Іспанії, Мадрид. But my older brother lives in Spain, Madrid. Супер, друзі, ось таке міні-діалог. Where does your family live? My parents and younger sister live in Ukraine, Lviv. But my older brother lives in Spain, Madrid. Супер. І так, да, давайте, друзі, останнє речення на сьогодні, закріплення матеріалу. Це, да, скажемо, такий міні-діалог всього на 2 репліки. Да? В якому місті живе твоя старша сестра? Да, в якому місті живе твоя старша сестра? What city does your older sister live in? Да, і давайте скажемо, вона живе в Парижі, Франція. Вона живе в Парижі, Франція. She lives in Paris, France. What city does your older sister live in? She lives in Paris, France. Супер, друзі. Да, і давайте повторення, практика сьогоднішнього уроку. Для вас спеціально бонусом йде практика аудіювання сьогоднішнього уроку. Ми сьогодні багато дуже інформації розглянули, як і, в принципі, на минулому уроці. Да, ви працюєте дуже, друзі, всі ці уроки дуже плідно. І так, region, область, регіон. Region of Kharkiv, the Kharkiv region. I know she lives in Ukraine, but what region does she live in? Jane lives in the Kharkiv region. Does she live exactly in this city? Yes, she does. Where does she live? What place does she live in? She lives in Ukraine, Kharkiv region. What region do they live in? They live in the Kiev region. Do they live exactly in the Kiev city of Kiev? I don't know exactly, but they probably do. Lviv. Remember, пам'ятати. Hello, Tom. What university does Dave study at? I do not remember. How can't you remember? He studies at the Lviv University. How can't you remember? How cannot you remember? What country do you live in? I live in Ukraine. Where do you live? I live in Kharkiv, Ukraine. That's a cool place you live in. You live in a cool place. Yes, it is. Yes, you're right. She doesn't remember where she lives. She doesn't remember where I live. What building do you live at?
I live at the gray building. Actually, I live at this building too. What floor do you live on? I live on the 3rd floor. My flat number is 11th. What floor does Jane live on? I do not remember. She lives on the 12th floor. She probably has a beautiful view from the window of her flat. She probably has beautiful views from the window of her flat. Yes, you're right. 12th. Dave, what country do you live in? I live in Ukraine. Houses. They live in Kharkiv, but I live in Lviv, because houses are expensive in Kharkiv. What apartment do you live in? I live in apartment number 12. I live in 12th apartment. Where does she live? She lives in that gray building on the 4th floor, in 9th apartment. Sister, brother, family. Do you have a sister? No, I do not have a sister. I only have a brother. How many sisters do you have? I don't have any sisters. I only have 2 brothers. My name is Dave. I'm 9 years old and I go to the Kharkiv school number 12. I really like math and English because they are very interesting for me. I have a brother. His name is Tom, and he is only 3 years old. I love my brother and my parents. My mom is very beautiful and her name is Emma. My dad has 2 cars and they have a black color. It's really cool, Dave. You have a great family. Older, younger sister, older sister, younger, young, молодий, old, старий, England, London, France, Paris, Spain, Madrid. My family and I live in London. Tom lives in Spain. What city does Tom live in? I do not remember exactly, but probably he lives in Madrid. Where does your family live? My parents and younger sister live in Ukraine, Lviv, but my older brother lives in Spain. What city does your older sister live in? She lives in Paris, France. Друзі, вчіть матеріал. Всім дякую за цей урок. До наступного уроку, друзі. Всім до побачення.